Слушай, пожалуйста, на тле такого стану справ в полюсе, когда были який учень, может впаднуть, отведить музеум войны Другой Световой в Гданьску, тен новый, новюткий музеум, на который Польска отдала полмиллиарда своих пенёшек, але то потребно, але до якого стопню и на який термин часу. Аж до такого стопню было бы потребно полякам, на или потребен то будем децидовать поляцы на тин рахунок, але повім так, же гдиби то тего музею впаднел український учень, который там учище в Польсе, любили где учище, отведил тен музеум бы, например, ну, нормальный учень, нормальный, повтажем. И когда он выходит из музея, а его там дженикажа питаем, и что ты на то повешь, на или то тебя взбужило, тен твой украинский там геббельсовский мозг, там, так я же, ты ниц не разумешь, же там та украинская, та уповская пропаганда тебя вышверлила, тен мозг, а тут, Гданьск, полмиллиарда злотых, ты повинен тут на месте квітнуть и что нам ты повец. И на что то вшистко может поведеть учень, может навод и украинской школы подставовки. И может поведеть там навод в зібранню и Вітольда Блашиковского, и Антония Матеревича с Беднева Жобра, и Марьоша Камінського, Ярослава Говіна, и Петра Глінського, и Бата Шидло, и Матеуша Моровецького, и Марьоша Блашака. Что бы он отповедил, тен учень, же то не надлуго тен вплив музеальный так бенче впливач. Наступне через якісь місяць, два там, чи іліш там, одведін, молодіжі, кеди юж знікнув, замільчом те фанфари музичне, патосне. Люди бендом одведзать, що яко попкорн, люб яко адміністративний ресурс за школ, спеціальне, привезли, вони такі шпіон. О, война, о, и то на бжидне, и марно выданы пенензы бюджета польского выйдем. Для чего тен учень, ну, а може и я теж, як учень, може поведеть, же, може и за те пенензы теж збудуємо в Варшаве музеум мозгу польского. Музеум мозгу розбірового. А лепі повідіч мозгу антирозбірового польського. Там же два вища в тим музеум. Перше входиш, у тебе мозг, навіть по тим музеї Другої війни Святої. Мозг такий розбіровий, такий, ну, ніц, нікума. Тим більше, що зараз он дискутуємо політиці, на кого іщ французьким полякам? За Макрона чи за том паскудном дівки, проститутки, блядь, путиновськом, лепеновської подлючка? Бо Макрон повідав, що до польських бендом санкції застосовувати, що Ліверпуль виводить інвестиції з Франції, примощі до Польщі, бо там більше Латвії, тим режим інвестиційний, бо там вели українців, працюємо на тих працях, на яких поляці не працюємо. Для того поляці можуть іщ до ліверпульського магнату інвестиційного за форси, за пенсії європейські. А українці можуть іщ на місце поляків, на печарки і змиварки ружні. Замість того, щоб учити Deutsche Sprache und English language, our almost native language. И ехать на место поляков, которые приедут тут до Польски на инвестиционные программы ангельские працовать в закладах тих ангельских.
Них теж на всій учон інглеш. І друге вище з того музею бенджі музгу антирозбіровега польського. Бо з того музею не можна так. То тільки дебілем можна бути, щоб то нема що входити в той музей, щоб виходити без антирозбірового мозку. Той мозк всім потрібен. От малих, як шляхчиці, так і політиків суперчемської категорії польських, які опроч своєго чемжара мало відзом о реальній правді і брух такого. Для того ми помалу творшимо, тільки замалим решта, тільки вже нема півмільярда злотих на музеум і на екіпи музеальному. Для того наразі задарма робимо, що можемо, щоб польський мозг залишався антирозбіровим. Із оказії відкриття такого музею віртуального збираємо до нього артефакти, які будуть мною, я думаю, що дуже цікаві відзу польському, również українському, тим більше, нормальному відзу. Не з путиновським, кацапським мозгом, з яким безучешні, безсенсовні вальчі сама Росія. Представимо панству оповідання доброї кобіти, ну, але пані 25-го року народження, але таки блискавічний пам'ятчі і здольніше оповідач і внікач, пам'ятач том історії, зв'язаним з УПА, то дуже винятковий випадок. Стефанія Васильівна Костюк, обвод Івано-Франковський, містечко Станіславове. Вона в свій час була в ОУН, а потім прийшла в ОУН-Б. Яко лончничка, рівніш вивід. Млода втеді ще 16-17, потім 20 лет мала. Прийшла війна, дуже чемшки, потім лагри радіцькі. І тут такі кручутки виповідзення, бо там цілком-то там з 2 години, дуже будь суперінтересно. Попросту лепій огляндав без перерви, лепій, ніж фільм якийсь файний, добрий огляндач. Ну от вона оповіда таке, що коли вийшли на терени Івано-Франковська в 39-му року комуністи, коли залатвіли польським, там була КПУ, Українська комуністична партія. Вони там партії КПУ всіх заарештували і повищеляли всіх. Я потім пам'ятаю оповідання історії Польщі. Теж в Польщі була комуністична партія Польща, КПП, яким теж комуністи так само повищелявали. По їм потрібні були не жодні там європейські, якісь там комуністичні, там з павлінними пюрами, а такі, які збродняжі, криваві, які виконують розказ. Ну і то таке перше виповідзення. Вони, та КПЗУ, Комуністична партія Західної України, вітала армію радіцьком, червоним, кривавим, в 39-му року з хлібом, суллю, організовувала привітання, вітала, щоб на камери, на здійснях, всюди було, вже, ніби то ціла та Західна Україна віта, і мала потім консеквенції, своїх розваліли. І коли прийшли в 39-му році до нас більшовики, ходить, у нас була дуже сильно ця КПЗУ, дуже сильна організація. І вони організували оцю зустріч з прапорами, з хлібом, з сіллю. І до кінця 39-го року всі члени КПЗУ, в тому наш сусід такий Михайло Гасюк, були арештовані і були знищені фактично всі члени КПЗУ. Комуністична партія Західної України. Так. Другий теж дощ, інтересне оповідання
тієї бабчі. Кобєти, втеді дівчини, лончинічки з УПА. Були у них в місті Станіславово, я так розумів, Івано-Франковський гоповято, жили поляці, називалися Домбровські. І коли прийшла армія радянська, того генерала Домбровського з жоном заарештували, і він зникнув. На їх місце приїхали зі сходу радянські, совєтські українці. І вседлили ще. І вона оповідала, що в'їхали там з пара, там такі бідаки, лайдаки, так би повідомити, ну, може, з Донбасу, не вім. В'їхали з пару там торбами, зі своїми небагатими наженджами до життя. І потім, коли в 41-му року німці вийшли до Зв'язку Радянського з операцією «Барбароса», то коли чи учекали, чи зі сходу України, які приїхали на до халупи того досить нормального, середнього достатку чоловіка Домбровського, то вивозили кілька наші самоходів. Чистку вивезли, попросту розібрали там цілим халупи, коли учекали, кивали пьонтками разом з армією радянською. Так і то життя. Пані генералова для тієї українки, коли вони дітяками ще були, як та бабча пам'ятає, готували, шикували частечки, запрошали додому, жили разом, мешкали. Там жидовечки якісь жили, якісь там родина венгрів, лікарі. По вищу Зв'язку Радянського все розшеляно, знищено. І вивезли три самоходи всього того, що нажили своїм трудом, та родина генеральська Домбровська. І та бабча зараз пам'ятає, як матка, ти є ще дівчинки тієї бабчі, пані Стефанії, кшиво так почила на тих всіх тих одіжайонцях, тих радянських, на всхід, які парли за Зв'язком Радянським, учекали, так ще скшивіла, ще, як та бабча пам'ятає, що так надлуга, то вона пам'ятає, як і стосунок був до тих паскудних. Так радянська влада робила із нікого кимсь, всістким, на крові чиєсь. І друге таке оповідання, там же пані мала, ну, дівчина я ще, пані Стефанія, 41-й рік, вкручили німці хітлеровські, всюди арешти, вони з одного містечка приїжджають в інне, але у них вже створила ще за школу така щадка українських націоналістів. Там, де вони здецилували, ще за школи там хлопці були, які з самого раннього дитинства інтересувалися Голодомором в Україні, чому, для чого він був, історією українською, питали. А так ми вже нормальні дитяки, коли питаємо о історії свого краю, коли маємо контроверсійні відповіді, то вони дрожем бадаємо. Але потім, коли війна, вони стають чи молодіж, та молодіж, чи хлопці, стають найліпшими, не подвійними агентами, але найліпшими людьми свого панства, вальчом цього панства. І вальшом віддаємо життя за те панство. Ну і власне, як та пані теж Стефанія, та щадка, краювка ОУН, дала завдання законспірувачів і творить своїм щадки ружно. І вони повинні були з того Станіславова десь там виїжджати якісь. А в тим Станіславові юж творила ще, що пані зауважила, пані Стефанія, німецька хітлерівська поліція, в яку входили поляці. То було дуже небезпечно.
поліція, бо вона знала там обичаї, язик, знала, так могла розпознати по тважам, хто де, хто. І для того вони очікли з того міста, бо там всюди на дворці Колійовим, всюди та поліція польська разом з німецьким жонжіла. У нас вже почали, кінець 41-го року вже німці почали арешти. Вже почалися арешти, по районах арешти, то вже така молодь була насторожена, знаєте, вже німці почали арешти. І, значить, а їхати, поїзди вже ходили в нас, але з вокзалу не можна було, тому що весь час йшли перевірки. Було, значить, і гештапо перевіряло, і поліція перевіряла, і ще найгірше те, що у нас створилась так звана кримінальна кріпополіція, в яку входили поляки. Знаєте, і були дуже великі перевірки у нас на вокзалі. Тоді мені Хміль каже, значить, що треба буде схриплено їхати. Дають нам двох охоронців, хлопців. Ми, значить, четверо перейшли в Хриплин, сіли в поїзд, їдемо. І видавала тих би, кого захчела. Для того вони очікали, і в почонгу теж знайомі українці, які працювали там в Німчах, українці, які могли удавати себе за фольксдойчу, які їх упреджили тих. Ланчничка там пані Стефанія з двома юж оуновськими охороняжами, які хлопаки, теж хлопаці молоді, які були представлені до тієї пані Стефанії як ланчнички, яка там виконувала якісь завдання. І вони скочили з того почонгу, урятували ще потім ноцем через поля, жеки, дотарли до іншого містечка. І зналязла їй мешкання конспіративне, там, де та пані Стефанія мала прибивач, приховувача. Ну, щоб потім десь ще їхати, круце. А то було кедись мешкання по жидам. І та властичелька того мешкання, яке зналязла через матки пані Стефанія, молода дівчина. Та властичелька, кобіта, повідала, що вона виїжджа на похунок десь там в сусідні вьохи. А тим часом в Варшаві жила, мешкала жидовська родина, там, де мешкала на першому пенші, а з даху влетіла бомба, прибила три пентра і упадла їм на ложко. Не вибухнула, не розірвалася, упадла на там ложка, і та родина, як була, так схватила свого дитка і чех почав учекати. Учекали, німці побачили того ойця, може видавав чимсь себе, припоминав аж забарза жидам, ну просто на очах тієї матці, яка була з дитином, з тим, якимсь чином вона оказалася в кшаках, сховалася. А того ойця на її очах і в очах того малого дитяка-дитка розстріляли німці. І та потім жидувачка, ну, жидувка з малим дитяком, приїхала до своїх знайомих чи родини, до того Станіславова, там, де та лончничка пані Стефанія з ОУН винаймовала локаль, орендувала. І пані Стефанія не могла вийти з пари тижні на землю, бо була прислідована теж своя щадка. І та жидувачка, том дітка, потім, коли приїхала та властичелька, вони замурували стіни, як стіни, в півниці. І та пані Стефанія, і та мала приховували ще, та жидувачка мала, жидувка, і приховували ще там якийсь час, поки, ну, та жидувка приховувала ще, поки не остомпили німці,
А пані Стефанія там була там з місяць, там це ж там 2 тижні, і потім поїхала по своїм справам. І потім, коли в 44-му році провід, краювка ОУН, розказала легалізовувачам пані Стефанії, то вона приїхала до там, Ніколаїв, якесь там місто, і вже коли комуністи заїли, пригнали німців, то коли пані Стефанія проводила роботи конспіраційним ОУН, УПА, вона приїхала до того Станіславова, споткала там Стелла Гессель, та мала, яка була жидовечка, вийшла, урятувала ще і пішла працювати в НКГБ, люб там НКВД, в КГБ, юж, на армія Червона. І вона повідомила тій пані Стефанії, що пані Стефанія, мусиш шепчутко з'їжджати, бо ти єстиш в спісу на ліщі тих, яких треба туш-туш зарештовувати і потім до лагерів, люб до знищення. І так повідомила, що ви мені рятували кидиш, не спшедали мені, для того теж якби віддає свій долг. І так та жидовечка допомогла пані Лончинічки з ОУН-УПА урятувачам від НКВД, від червоних КГБ на якийсь час.